Одна з поширених ситуацій в нашому повсякденному житті. У людини з носу пішла кров. Що треба робити, аби зарадити в цій ситуації, і що навпаки не треба робити, розглянемо в цій передачі. Епістаксис або кровотеча з носа – одна з найпоширеніших травм людського організму, яка супроводжується, виходячи зі своєї назви, втратою червоної рідини. Їх виникнення можуть провокувати перегрівання організму, застудні захворювання, перевтома, недосипання, підвищення артеріального тиску, травма носа безпосередньо тощо. І в 70% випадків епіцентром є судини передніх відділів носа. Коли ми говоримо про носову кровотечу, причин доволі багато. Однією з причин може бути, звісно, травма, це може бути гіпертонія, тобто підвищений артеріальний тиск, це може бути сухість носа, тобто це можуть бути навіть, якщо на вулиці така спекотна погода і пересихає наша слизова оболонка, наші капіляри стають більш піддатливими під загрозу розриву і починається носова кровотеча. Вона найчастіше не є критичною, але неприємною. Звісно, що ми можемо зробити в такому випадку, це нахилитися над підлогою, вирівняти наш ніс і прижати трохи наші носові пазурі, аби допомогти звільнити кров, яка вже є в нашій носовій порожнині. І можемо покласти зверху носа просто щось холодне, холодну пляшку або там лід в рушнику, аби просто трохи скоротити наші судини і зменшити цю крововтрату. Якщо ж крововтрата доволі тривала і триває більше, ніж 20 хвилин, то, звісно, ми можемо підозрювати, що щось пішло не так в нашому організмі, і ми маємо, звісно, звернутися до медичного закладу, аби зрозуміти, що саме спровокувало таку тривалу кровотечу. Найчастіше страждають носовою кровотечею – це підлітки, тому що в них дуже активний іде їх зріст, часто йдуть збої щодо артеріального тиску, ще діти дуже люблять бавитися і колупатися там в носі, тим самим роздражнювати порожнину носа і механічно просто порушувати цілісність капілярів. Ну і, звісно, це люди більш старшого віку, у яких систематично є проблеми з артеріальним тиском. Звісно, є ризик і інфекції, і є ризик постійної потім ризику крововтрати з носа, кровотечі, тому що будь-яке наше механічне пошкодження будь-якої ділянки шкіри, воно нам забезпечує вже менший захист нашої шкіри і тим паче слизової оболонки. Тому такі механічні дії будуть потім постійно провокувати кровотечі і постійно провокувати ось таку проблему. Якщо ми говоримо про такі більш побутові ситуативні ситуації, то лише ось такими діями ми можемо собі допомогти, і насправді вони не є критичними. Нам задача допомогти якомога швидше нашому постраждалому лише через те, що це неприємні відчуття, це печіння буде в носі, це в будь-якому разі крововтрата, і тиск потім знову буде змінюватися. Що стосується дітей, це постійні подразники. Тому якомога швидше ми можемо допомогти, покласти цей холод, нахилити людину, аби рівно просто стікала кров. Точно ми не намагаємося якісь турундочки в ніс вставляти, тому що витягуючи їх, ми знову будемо порушувати цілісність нашої слизової оболонки і знову викликатимемо кровотечу. Неправильно закидувати голову назад, тому що кров буде нам потрапляти в стравохід і викликати вже проблеми у нас в стравоході, у шлунку і провокувати вже інші неприємні ситуації. Можуть викликати нудоту, можуть викликати печіння і подразнювати наш шлунок. Кров не має бути в нашому стравоході, кров не має бути. Все це захищено нашими слизовими оболонками природньо не просто так, тому що кров має текти по судинах, а не бути ззовні. Вже далі інструкторка показує на практиці, що і як треба робити, якщо в людини пішла раптом з носу кров. Зіграв роль постраждалого ще один волонтер міського осередку Товариства Червоного Хреста України Артем. Олена обережно та одночасно швидко нахиляє голову чоловіка вперед, аби кров вільно стікала донизу. І при цьому прикладала холод до носових пазухів, аби червона рідина в місці рани якнайшвидше згорнулась і витік зупинився. Узагальнимо графічно, що треба робити, аби зупинити кровотечу з носа.
Зупинка кровотечі з носа. Постраждала особа має сісти на тверду поверхню та опустити голову. До ніздрів носа притиснути ватку, яку попередньо змочили перекисом водню. Якщо вати та антисептика немає, достатньо просто затиснути ніс пальцями. Бажано притиснути на потилицю грілку з льодом, на перенісся – холодний компрес. Це потрібно для виклику звуження пошкоджених судин, з яких витікає кров. Після візуальної зупинки кровотечі з носа посидіти в спокійному стані ще за 10 хвилин для додаткової впевненості, що все вже гаразд. Як показує практика, зупинити кровотечу можна дуже швидко і без серйозних наслідків. Якщо ж кров не вдається зупинити протягом 20 хвилин, в такому випадку слід терміново звернутися за допомогою фахових медиків. У важких випадках кровотечі з носа навіть може бути затребувана госпіталізація.